Музика, гончарство, рукоділля. На Черкащині для ветеранів влаштували мистецьку терапію. На почин запросили колишніх військових із Канівської громади. Захід влаштували у межах програми з реінтеграції ветеранів, військових та їхніх родин МХП «Поруч». Юридичну підтримку надали за участі ГО «Патріоти рідного краю Україна». У нашій компанії в МХП реінтеграція ветеранів сьогодні на першому місці. І ми всі працюємо. От сьогодні, якщо взяти, наприклад, кукуруза, пшениця, соя, то це вже потім там і молоко. Саме головне – це ветерани. І ветерани не тільки працівники, а ветерани, їхні родини, ті люди, які будуть відбудовуватися, які будуть рухати нашу Україну подальше. Сергій воював у період АТО. До стабільного життя разом із родиною вже адаптувався, коли довелося поховати брата і тестя. Обоє загинули на війні. Чоловік зізнається, творчість допомагає перенаправити переживання у позитивне русло. От ходиш від головних проблем, які в тебе накопичили за останній час. Можуть бути проблеми із сім'єю, можуть проблеми бути з дітьми, з дружиною. Це якщо ти морально їм нічого не висказуєш, нічого на собі накопичуєш, і отак і з цим живеш. Звуки музичних інструментів здатні зцілювати, розповідає музикант Артур Жуковський. Освоїти гру на елементарних інструментах під силу кожному. Дуже популярна річ зараз стає в світі, все, що пов'язано зі звуками, саунд-хілінгом. Такого гарно організованого дозвілля, яке йде тільки на користь. Це творчість, це інтелектуальний розвиток через музику. Коли людина грає і в неї виходить, в неї ця внутрішня дитина розквітає. Ще один вид терапевтичної творчості – гончарство. 16-річна Аліна – донька військовослужбовця. Відвідала всі майстер-класи та найбільше сподобалося працювати з глиною. Мені вийшло зробити п'ялочку. Що з нею будеш робити? Де поставиш? Напевно, розмалюю та поставлю вдома. Пан Валерій – учасник АТО, нині інвалід війни. Пройшов 4 роки контрактної служби. Каже, перш ніж плести мотанку, загадав здоров'я собі і миру країні. Мир. Голдеш Сережа. Він буквально 2-3 тижні тому назад рідного брата поховав, загинув у нього брат. У мене сльози просто навертаються. Дитина і в полоні був, і ока нема. Ну і осколків куча, ще й досі. За що? За те, що якомусь дідові отам в Москві скучно сидиться? Поряд із ветераном його сестра Лілія. Захід відвідала охоче, адже цікавиться рукоділлям. Каже, взаємна підтримка завжди допомагала її родині пройти складні часи. З народження він, це моє, був усатий нянь, тому у нас завжди були дуже теплі відносини. Ми дійсно відчуваємо любов брата, сестри, да, мами наші, вона ж у нас жива ще мама, слава да. Богу. І що у нас не було таких якихось, знаєте, скандалів, якісь, да, перепалок. Дуже рідко де буваю наразі за 3 роки. Ну сьогодні отримала масу задоволення. Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал «Вікка».